Вітаю, це програма «Децентралізація, даже з реформи» в ефірі телеканалу «Рада». Я Максим Нефьодов, розповім вам про останні події із життя об'єднаних територіальних громад. Закон, що удосконалює діяльність органів місцевого самоврядування та районних державних адміністрацій, підписав президент України Володимир Зеленський. Документ, ухвалений у Верховній Раді 17 листопада, врегульовує питання правонаступництва комунального і державного майна, бюджетних ресурсів, прав та зобов'язань, а також дає змогу створити районні державні адміністрації у нових районах. Для функціонування місцевої влади у новому адміністративно-територіальному устрої цим законом створено умови, які гарантують стабільність правових та інших відносин, забезпечують безперервність реалізації завдань і повноважень державної влади на місцях та очільників територіальних громад. Законопроект про місцеве самоврядування в Україні продовжує напрацьовувати робоча група у Верховній Раді. Як повідомив голова підкомітету Комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування Дмитро Гурін, проект закону буде основним робочим документом для діяльності об'єднаних територіальних громад. У законопроекті нарешті визначать поняття ОТГ, унормують повноваження виконавчих органів місцевого самоврядування. Загалом, новий документ має удосконалити процес децентралізації в країні. Робоча парламентська група вже провела 10 засідань. Обговорення відбувається на базі Комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Нагадаю, ідея відкрити інклюзивний процес з залученням всіх всеукраїнських асоціацій місцевого самоврядування. Ми за правилами цього процесу обговорюємо всі позиції, які до нас надходять, все фіксуємо. Якщо в нас виникає порозуміння на рівні робочої групи, то ми відповідно вносимо відразу це в текст проекту закону про місцеве самоврядування нового. Якщо в нас є речі, про які ми не можемо домовитись, то ми їх передаємо на рішення народним депутатам. Нагадую, що в нас це саме робоча група, тобто ті рішення, які ми приймаємо, це не є ще рішення комітету, це не є ще рішення парламенту, це ми готуємо проект з максимальним узгодженням всіх позицій. Також була надія на прийняття закону про місцеве самоврядування. Теж громади його чекають. Ми хочемо підсилити трохи голів, тому що після цих виборів ми маємо певні проблеми з тим, що не завжди голова привів свою команду, не завжди він представляв партію. І тепер починають оці партійні боси і партійні там лідери з областей, з Києва вирішувати долю на місцях. Це неправильно. Ми б хотіли трошечки підсилити голів, щоб, наприклад, якщо рада хоче звільнити голову там і виконуючи обов'язки зробити секретаря, таке дуже вже починаються такі політичні там на місцях речі, то він має це робити, рада має саморозпускатися разом з головою, іти на вибори разом з головою. Результати другого туру місцевих виборів в 11 містах свідчать про те, що виборці очікують продовження децентралізації, зазначив голова підкомітету Комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування Олександр Корнієнко. Ефективність реформи вже видно на місцях, тому громади переважно переобрали чинних мерів на ще один термін. Такий результат свідчить, що люди врешті почали бачити позитивні зміни у своїх населених пунктах. Центральна влада та лідери місцевих громад мають налагоджувати співпрацю задля розв'язання проблемних питань на місцях та розвитку регіонів, переконаний заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко. За його словами, потрібен постійний діалог та ефективна комунікація з владою на місцях, аби спільно працювати на розвиток кожного окремого регіону держави. 110 карантинних наборів для центрів надання адміністративних послуг Євросоюз передав громадам. До набору входять великий захисний екран для рецепції, індивідуальні захисні екрани для працівників, а також стікери з рекомендацією тримати безпечну дистанцію для зон очікування та прийому відвідувачів. Стікери – нагадування вдягти маску при вході до приміщення та ретельно вимити руки у вбиральні. Набір було розроблено на основі міжнародного досвіду, рекомендацій уряду та експертів щодо виходу з карантину для сервісних установ. Це вже друга розсилка такої допомоги
допомоги для громад-партнерів програми «Юліт з Європою», що фінансується країнами ЄС. Міжнародна програма продовжує роботу над створенням та модернізацією ЦНАПів у понад 500 громад по всій Україні. У Дніпропетровській ОДА відкрили офіс євроінтеграції. Він виступатиме освітнім центром, платформою для розвитку підприємництва, допомагатиме бізнесу вийти на нові ринки та підтримуватиме розвиток зеленої енергетики. Запуск цього центру став можливий завдяки представництву Європейського Союзу в Україні. У пріоритеті офісу – підтримка талантів у галузях мистецтва, науки та спорту. Також в установі надаватимуть консультації для керівників ОТГ з фінансової грамотності та адміністрування. На Кіровоградщині розпочато передачу земель сільськогосподарського призначення з державної власності у комунальну. Наділи розташовані за межами населених пунктів. Начальник головного управління Держгеокадастру у Кіровоградській області та голови 4 об'єднаних територіальних громад Гурівської, Дмитрівської, Первозванівської та Маловисківської підписали акти передачі земель загальною площею понад 12 тисяч гектарів. Нагадаю, цьогоріч у листопаді Кабінет міністрів ухвалив постанову, яка запускає механізм повноцінної передачі земель сільськогосподарського призначення всім без виключення об'єднаним територіальним громадам нашої держави. Цьому рішенню передував указ глави держави, підписаний у жовтні, що передбачав старт земельної децентралізації та передачу понад 2 мільйонів гектарів сільськогосподарських земель органам місцевого самоврядування. І майже 8,5 тисяч гектарів земель отримали громади Харківщини. Головне управління Держгеокадастру в області передало землі сільськогосподарського призначення у комунальну власність Ізюмської, Малинівської, Старосалтівської, Пісочинської, Кідрашівської, Петропавлівської та Курилівської територіальних громад. Всього ж до кінця року громади Харківської області отримують у своє розпорядження 156 тисяч гектарів земель. Передача здійснюватиметься після проведення перших сесій та набуття повноважень новоствореними місцевими радами. Повноваження щодо розпорядження землями є важливим інструментом економічного розвитку ОТГ. У Васильківській громаді Дніпропетровщини мешканці можуть впливати на стратегію розвитку ОТГ. У зв'язку із доприєднанням Павлівської сільської ради до Васильківської ОТГ робоча група із стратегічного планування звертається до усієї спільноти з проханням ознайомитися зі стратегією сталого розвитку громади на 2018-2027 роки і надати пропозиції доповнень. У Софіївській об'єднаній територіальній громаді, що на Дніпропетровщині, триває будівництво амбулаторії сімейної медицини. Медзахід зводять для мешканців села Миколаївка. Про це повідомив голова Дніпропетровської облдержадміністрації Олександр Бондаренко. Площа нової амбулаторії – 400 квадратних метрів. Там передбачене житлове приміщення для двох лікарів загальної практики, аби заохотити молодих фахівців працювати у селі. Веселівська ОТГ, що на Запоріжжі, показує, як можна збудувати в Україні Європу. Найбільший в Україні пам'ятник бджолі, облаштовані парки, яскраві архітектурні скульптури та вказівники іноземними мовами. Навіть вибагливий турист буде вражений такою охайністю та сучасним виглядом запорізького селища міського типу «Веселе». Населений пункт має лікарню з теплою підлогою та стаціонарні ліжка, такі ж, як у Німеччині або Америці, функціональні та обладнані необхідною апаратурою. А місцеві гімназії з найсучаснішим спортивним майданчиком позаздрять навіть у столичні школи. На цьому в мене все. Дякую за увагу і бережіть себе.